Цей струмок – візитівка села Мар'ївка, адже він – єдине джерело води для мешканців. Із питною водою у домівках люди попрощалися ще 4 місяці тому. Відтоді сумнівної чистоти джерело – єдиний порятунок. Не знаю, чи хтось брав на дослідження цю воду, але ми нею користуємося, тому що іншого виходу немає. Інколи нам качають воду, ну вона прямо з річки для технічних цілей, і то тільки частина села отримує технічну воду, тому що далі немає такої потужності, щоб дійшла вода до всіх жителів нашого села. Зневоднення населеного пункту – результат бездумної ліквідації сільгоспу, кажуть мешканці. Трансформатор, який був у колективній власності, продали приватному підприємству. Однак через заборгованість його знеструмили, а без електрики не працюють ані насосна, ані водоочисна станції. У законності продажу мешканці сумніваються і нарікають на бездіяльність сільради. Наша голова сільської ради їздить, шукає, чи є воно, де воно, є господар, немає, живе в хаті, не живе в хаті. Ну це якось, знаєте, смішно, ми люди осталися без води, люди, мабуть, і без електрики скоро останемося. І в листопаді місяці, коли вона отримала і вже в списку, в переліку не було цих трансформаторів для передачі на сільську раду, вона не зробила нічого для того, щоб не дотягти до 1 квітня, щоб нас не відключили від електроенергії. Скаржилися в Софіївську райдержадміністрацію і правоохоронцям. Відповідь отримали від РДА, щоправда, в усній формі. Скоро все вирішать. Голова сільради існування проблеми не заперечує, однак обмежується констатацією фактів. Про вирішення – ані слова. На даний момент ми всі без води. У нас є дитячий садочок, який відвідує 25 діточок. Там взагалі з водою найскрутніший стан. Там батьки у баклажках носять дітям воду. Для багатьох селищ порятунком стає завіз питної води. У Мар'ївці до такої опції не вдалися. Організуй підвоз питної води для оцих старих баб, яким немає, вибачте, жінки, яким немає попитчого. Зараз нам качається вода грязна, ми всі бачимо, з річки це вода. Люди купаються, вибачте, оправляють свою там справу і ця вода качається, це в унітазі змить. Нею посуд не помиєш. Переб'ю. Ось, ну це з річки вода. 3 дні назад постояла. Чого не знайти молоковоза? Чого не знайти водовоза? Чого не знайшли питної води людям дати? Ну от як ви вважаєте, нормально люди оце цю воду п'ють? Вода у крані 2 години на добу. Вдома запаси неочищеної аж 2 ози струмка і обірвані дроти трансформатора. За таких умов мешканці Мар'ївки не опускають рук. Звертаємося за допомогою до всіх можливих інстанцій. Почуйте нас, допоможіть. Літо, 40 градусів жари, село без води. Взагалі відсутня вода. Євген Клусовський, Вадим Діденко. Цей день.